Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні у нас у гостях Тетяна Стороженко, керівник арт-студії «Совушка». Тетяна, вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Зустрічаємось з такого приємного приводу. На минулому тижні почала свою роботу арт-студія «Совушка», ваша студія. Тож розкажіть, будь ласка, в першу чергу, чому там можуть навчатись кропивничани, якому мистецтву? Ми навчаємо всім видам образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Загалом ми раді бачити всіх і діток маленьких, і дорослих. Ми маємо різні форми роботи для різних вікових категорій. Будемо малювати, ліпити, клеїти, вирізати і створювати чудові речі своїми руками. А є якийсь розподіл на дорослих і дітей, хто чим буде займатися? Напевно, не будь-яка техніка під силу малечі. Є деякі обмеження вікові, звичайно, що для найменших діток від 4 років у нас будуть заняття з творчого розвитку. Ми будемо у легкій ігровій формі вивчати всі основи образотворчого мистецтва, будемо загалом із загальним розвитком розвивати і творчі нахили. Для більш старших діток у нас будуть заняття класичні, живопис, композиції, також будуть цілий ряд дуже цікавих занять саме по образному мисленню, по розвитку фантазії, щоб діти могли створювати якісь цікаві речі. Це найперше завдання, скажімо так, тому що навчити можна будь-кого, а от придумати і створити щось своє не кожен може, тому це такий напрямок роботи у нас першочерговий. І для дорослих у нас будуть майстер-класи, ми будемо проводити, планується кожної неділі о 13-й майстер-клас з якоюсь певною виду, чи образотворчого мистецтва, чи декоративного. Наприклад, ми будемо малювати і кавою, і будемо ліпити із полімерної глини, будемо малювати батіки, будемо робити квілінги. Дуже-дуже багато різних видів роботи у нас буде, тож кожної неділі мені хочеться, щоб наші кропивничани знали, що вони мають куди прийти і створити своїми руками щось цікаве. А взагалі, ось в арт-студії будуть проводитись, я так розумію, для дорослих майстер-класи, а для дітей прям курсом навчання, правильно розумію? Чи будуть якось і для дорослих цілі курси такі? Поки що планується студійні заняття саме для діток. Це 2 рази на тиждень або 3 рази на тиждень, у кого як буде бажання. Живопис, композиція і творчий розвиток. Для дорослих поки що ми працюємо у режимі майстер-класів, але я думаю, що наша студія буде розвиватися і не виключено, що у нас будуть курси і для дорослих. Чи є вже групи якісь набрані і як плануєте працювати ось саме з дітками, тому що малеча вона така непосидюча у нас? Так, непосидюча. Групи набираються зараз наразі, ми відкрилися минулого тижня. Уже є у нас перші відвідувачі, є шедевральні роботи у нас вже, дітки виносять із занять. В ігровій формі будете спілкувати, якось навчати їх. Вже пройшли перші заняття, і дітки вже виносять шедеври з наших занять, і батьки задоволені такими гарними роботами. Так, діти непосидючі, особливо 4-річні, 5-річні, їм хочеться більше уваги приділити. Саме тому у нас будуть маленькі групи, ми не будемо набирати багато діток. Максимум 8 діток у нас буде у групі, щоб ми могли приділити увагу кожній дитині і попрацювати гарно. Із малечою будемо і малювати, і гратися, і придумувати різні креативні завдання, тому що для них треба частіше змінювати види роботи. І у нас студія дуже гарно обладнана, у нас є меблі і для маленьких, і для дорослих, у нас є ігрова зона з іграшками, у нас можна малювати скрізь, і на стінах, і на підлозі. Дуже-дуже багато є моментів, на які можна переключати увагу дітей і таким чином розвивати всебічну дитину.
Я розумію, що студія лише тільки відкрилась, але, можливо, вже є якісь плани на майбутнє, якось розширити її сферу діяльності, або, можливо, там виставки робіт найкращі серед учнів влаштовувати? Обов'язково, обов'язково. Це у планах і різні конкурси, на які ми будемо подавати роботи наших студійців, і виставки обов'язково будуть. Ну, найперша виставка буде це у нас, у нашій студії, у нас багато місця, де можна виставити роботи. Ну, а далі вже будемо розширювати, звичайно, що ми плануємо співпрацювати з нашим художнім музеєм і з різними галереями, тому реалізація дитячої фантазії, вона буде. Це не тільки, що дитина прийшла, помалювала і забрала малюночок додому. Обов'язково для дітей потрібен результат. І для дітей важливо знати, що їхня робота оцінена, подобається, не подобається, то обов'язково ми будемо проводити якісь, можливо, свої заходи, свої виставки. Це все у планах є. Тань, перед ефіром ми трішки встигли поспілкуватися, і ви сказали про те, що плануєте також залучати інших майстрів до роботи. Можете трішки детальніше? Так, обов'язково. Я як майстер володію багатьма видами декоративного мистецтва. Хочеться передати своє вміння і дорослим, і маленьким. І раніше в мене було раніше не було можливості це робити часто, тому що ми все-таки залежали від приміщення. Треба було знімати приміщення, і там були певні обмеження і по часу, і можливості реалізації якихось саме в роботі моментів. Зараз у нас обмежень ніяких немає. І тож я буду передавати всі свої знання. Але, звичайно, що є такі моменти, які я не вмію, я не знаю, але мені хочеться, щоб люди цьому вчилися. У нас є дуже багато в Кіровограді гарних майстрів. І будемо співпрацювати обов'язково. І хочеться також запрошувати до нас гостей із інших міст, тому що моє коло спілкування, у ньому дуже багато різних майстрів. Не тільки там по писанкам, тому що я якби більше по писанкам спеціаліст. Є і витинанки, дуже цікаві майстри роблять. І по килимарству, і по кераміці. Дуже-дуже хочеться, щоб наші кропивничани побачили це все і мали змогу навчитися. І на завершення, куди треба звертатись жителям міста, щоб до вас потрапити, і, можливо, анонс найближчих заходів, які будуть відбуватись в арт-студії? Так, я хочу запросити всіх до нашої студії. Приходьте, будемо знайомитись, у кого є дітки, які бажають гарно навчитись малювати. І якщо ви хочете опанувати якісь нові цікаві техніки, приходьте. Ми знаходимося на вулиці Чорновола, 39. Це магазин «Візит», у минулому був. І хочу запросити цієї суботи. У нас буде презентація нашої студії. Будемо святкувати, будемо проводити майстер-класи, будемо знайомитися. Будь ласка, приходьте. Мені дуже хочеться показати нашу студію вам. Тетяна, я вам дякую, бажаю успіхів студії та її учням. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Тетяною Стороженко, керівником арт-студії «Совушка». Залишайтесь з нами.